Поки вони дивують нас своїм саундом, а також захоплюють нас. Насправді, друзі, це не просто гурт. Вони – це справжня творча лабораторія. Вони дійсно завжди різні. Невтомні експериментатори вітчизняної сцени, які постійно вигадують нові форми аранжування. Зустрічайте гурт The Hard Kiss на сцені M1 Music Awards! Ще гучніші оплески! Це гурт The Hard Kiss!